Щороку у виставкових залах Національної спілки художників України проходять всеукраїнські та тематичні художні експозиції. Проект під назвою «Абстрактний живопис України» – це знакова всеукраїнська акція 2015 року. До участі у всеукраїнській виставці «Абстрактний живопис України» були запрошені професійні живописці, які працюють в цьому стильовому напрямку від абстрактного експресіонізму до супрематизму. Таку виставку, можна сказати, ми бачимо вперше в Україні. І взагалі немає того такого стандартного мистецтва. Бо тут фракція, розумієте, тут дуже важко попиратися. Тут кожен має своє певне обличчя, так що вона якось збагатила, розумієте, якийсь підхід до мистецтва, розширила той діапазон. В цьому році виповнюється 80 років з дня смерті великого польсько-українського майстра живопису Казиміра Малевича, а також 100 років з дня створення його знаменитого чорного супрематичного квадрату. Виставка дає можливість глядачу ознайомитись з ще одним особливим пластом українського сучасного мистецтва. Адже основою абстрактного мистецтва є свідома відмова художника від зображення реального предметного світу. Досить специфічна виставка – це абстрактний живопис. Але кожен художник, у нього, знаєте, крім того, що він вчився все завжди малювати реалістично, але в нього є якісь думки, почуття, якась ідея. Є думка, але цю думку не можна от такими реальними образами висловити. На виставці було представлено близько 200 живописних творів 120 авторів з усієї України, у тому числі східних областей та Криму. Глядач зміг побачити твори таких видатних митців, як народний художник України Іван Марчук, заслужений художник України Анатолій Марчук, Сергій Савченко, Тиберій Сільваші, Олександр Животко, Петро Лебединець, Олександр Дубовик та інші. Ця виставка вважається абстрактною. І тому я думав, що я можу вписатися, тому що я так потомственний абстрактник. Що стосується абстрактного іскусства взагалі, то це, ну, я думаю, хорошо це чи плохо, що воно повертається. Але діло в тому, що воно теж міняється. От ті ідеї, які були там в 60-х, 50-х роках, коли все це було взрив, коли відбувалося відкриття все нових і нових можливостей, а потім оказалося, що ці можливості все взагалі лопнули і дуже швидко ісчерпались. От і потрібно було шукати якісь інші варіанти і способи, як воздействовать на другого зрителя. Виставка хороша, тут собран такий срез різних направлень абстрактної живописи. У нас рідко відбуваються такі події, все-таки століття чорного квадрата Малевича. Абстрактний живопис України – це вагома всеукраїнська подія 2015 року. Відкриття виставки відбулося 27 березня. Триватиме вона до 26 квітня 2015 року у виставкових залах Центрального будинку художника.